ракетной бригады подполковник Дмитрий Гордей. Главная задача системы – защита войск от аэродинамических и баллистических целей на максимальной дальности и высоте. Столиці береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун», розроблений у 2018 році. Він призначений для контролю територіальних вод, ураження бойових кораблів, десантних кораблів. «Нептун» незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби із ворожим морським десантом.